Для військовослужбовця мають бути зрозумілі правила гри. Захист прав військовослужбовців – це про престиж військової служби. Це частина нашої обороноздатності. Попереду у нас не один рік війни з Росією, можливо, будуть якісь перерви, але ми будемо постійно потребувати сильних збройних сил. Привіт, я Мирослава Маркова із VoxCheck, і це подкаст «Поговоримо». І в цьому випуску ми будемо спілкуватися про правозахист для військовослужбовців. І в нас у гостях Любов Галан, правозахисниця і голова громадської організації «Принцип». Вітаю вас. Привіт. Дякую, що завітали. І хочеться, власне, почати з такого загального дуже питання. Сам «Принцип» як правозахисний центр для військових, ви його заснували разом з адвокатом Масі Наємом у лютому 2023-го, тобто зовсім відносно нещодавно. Чому взагалі в Україні, де, власне, стільки років війна, правда, все ще є потреба, правда, у тому, щоб вдосконалювати процеси для військовослужбовців? В чому головний виклик для організації? Чому вона була створена? Ну, мені здається, що відповідь на це питання завжди має давати Масі, тому що це була його ідея. Ну, вона, мабуть, була очевидна для нього після того, як він пережив поранення. Він був поранений влітку 2022 року і мав таку інтенцію полегшити досвід інших військовослужбовців, які теж переживали поранення. Загалом організація починалася, власне, для цієї аудиторії, але зараз у нас вже два таких великих програмних напрямки, тобто ми працюємо від самого початку, як людина зайшла на службу, тобто стала військовослужбовцем, включно з тим моментом, коли вона військовослужбовцем тимчасово чи назавжди перестала бути і набула такого ветеранського вже статусу, так, і весь цей ветеранський шлях його і родини, да, там близьких, тому що ми теж вважаємо, що вони є такими бенефіціарами цієї всієї роботи. Чому це досі актуально? Ну, мабуть, відповідь криється задовго ще до війни з Росією, взагалі в питаннях того, як Україна трактувала свої збройні сили, яка була оборонна стратегія. Ми трішечки не були готові в 2014 році, так і, ну, було зрозуміло, що 2014 рік став таким вододілом. Ми почали тоді шлях на те, щоб фактично перестворювати свої збройні сили, сили безпеки і оборони. Ну, але, на жаль, з різних причин, не буду вдаватися там в політичні оцінки, але не приділяли цьому належної уваги, і повномасштабне вторгнення реактуалізувало цю всю історію і знову поставило на перший план розуміння, що сильні сили безпеки і оборони – це, ну, наше екзистенційне питання, ми виживемо чи ні. От, я би хотіла наголосити, що, звичайно, в громадському секторі є організації, які працюють дуже багато років і працюють з 2014 року, і «Принцип» ні в якому випадку не є першою організацією, яка працює в цьому полі, і ми дуже з повагою і вдячністю ставимося до колег, які працювали з цим тоді, коли це не було мейнстрімом. Ось, тому що завдяки їхній роботі і експертизі ми, створивши організацію, вже мали на що опиратися, і, ну, і це було цінно, але, ну, з тим масштабом проблем, які є, з тою кількістю людей, які долучилися до сил безпеки і оборони, очевидно, що нам потрібно більше і більше і громадських ініціатив, і загалом ініціатив по захисту прав військовослужбовців, ветеранів, їхніх родин для того, щоб покрити потреби цієї цільової аудиторії, які, на жаль, ну, системно дійсно не були в пріоритеті досить тривалий час. До речі, наскільки я знаю, «Принцип» ще надає безкоштовні юридичні консультації для військовослужбовців. І з якими питаннями найчастіше сьогодні звертаються, які проблеми з цього досвіду для вас є найбільш очевидними? Ну, варто сказати, що ми, коли створювали організацію з Масі, ми домовилися, що ми, ну, все-таки приймемо рішення, ми йдемо більше в сервіс, чи ми йдемо в системні реформи, і тому надання сервісу в цьому випадку – це там юридична допомога, це як сайт, частина нашої роботи, вона важлива, але ми не ставили це, ну, як основу роботи. Чому? Тому що будь-які такі спроби, вони ведуть до використання дуже великого ресурсу, бо, перше, сфера переживає кадровий голод, немає фахівців, які здатні консультувати добре військовослужбовців і ветеранів, бо тому що це не було фенсі, цікаво, прибутково усі ці роки. І друге, ну, якби ти тоді стаєш сервісною організацією. Ми пішли трішки іншим шляхом.
побачивши, що сфера переживає цей кадровий голод, або навіть є юристи, які хотіли би цим займатися, але роблять це погано, ми зрозуміли, що ми маємо почати з навчання. І тому оці консультації, які ви вже там бачите в нас на сторінці, вони надаються юристами, які не працюють в принципі, але які безкоштовно прийшли у нас навчання і ну таку підвищення кваліфікації або набуття якихось навичок, і вони пробоно безкоштовно надають їх там через нашу CRM-систему, боти і тому подібне. Тому це такий аутсорс, я би сказала. Ми цим якби закриваємо дві потреби. Перше, підвищувати кваліфікацію юристів-правників, які працюють на цій ниві. І друге, залучаємо той ресурс, якого би ми ніколи не мали, якби би хотіли там їх якось наймати чи фінансувати власним коштом, тому що ну там профінансувати роботу 40 юристів – це шалені кошти, це дуже дорого. Тому зараз ми консультуємо тільки з приводу поранення, але на майбутнє хотілося б розширити коло консультацій на усі речі, які стосуються загалом порушення прав військовослужбовців в армії, бо це суперпріоритет. І от якісь неуставні, нестатутні відносини, конфлікти з командирами, оце для нас дуже великий становить інтерес, тому що, на жаль, з цим є до сих пір дуже багато викликів. Тому, в принципі, буде з цим розвиватися. У нас ще будуть набори, у нас будуть такі курси, якщо хтось з юристів, навіть які не займалися темою військового права, хотіли би до цього долучитись, це буде супер. Я ідейно вважаю, що нам треба збільшувати кількість надавачів послуг, і без того, щоб залучати на парт-тайм або якимось іншим чином людей з інших сфер, які займаються іншими там галузями права, ми просто не витягнемо ту кількість бенефіціарів, яка потребує цієї послуги. А сама організація, в принципі, велика? Скільки у вас? Зараз у нас постійно працює 18 людей. Досить велика кількість у нас залучається як на тимчасові проекти або як експерти, аналітики для виконання якихось задач. А, до речі, ви згадували вже про цю платформу. Я так розумію, йдеться про цей правовий навігатор, який ви розробили для військовослужбовців з величезною кількістю, насправді, корисних розділів із документами, навіть із зразками рапортів, які можна використовувати, з доступом до цієї системи без інтернету. Тобто, велика дуже робота пророблена. Повертаючись трохи, мабуть, до критичного питання такого, чому, на жаль, за скільки років там держава хоча б якоїсь такої організованої схожої платформи не зробила, чому, на жаль, довелося робити громадські організації, і яка фактично працює всього рік, і ви досить швидко це втілили? Я скажу, що з приводу громадських організацій, що деякі такі продукти були. Я маю на увазі так, якусь єдину державну платформу, скажімо. Чому не було створено? Риторичне запитання, як на мене. Складно відповісти на нього, але я думаю, що ми маємо з цього зараз зробити висновки. Мені здається, що ті люди, які служили і до повномасштабного вторгнення, і після в силах безпеки і оборони, вони заслуговували на такі речі. Просто їх не була така критично велика кількість, і їхні голоси не були чутними. І ще раз, це не дуже було привабливо для суспільства. Мені здається, що це теж впливає. Дивіться, правовий навігатор створений на волонтерських засадах як благодійність Федорів Едженсі. Тобто Андрій Федорів відгукнувся на пропозицію МАСІ, і вони під ключ нам створили ідею, продукт, дизайн. Ми вже там зараз його допилюємо і розвиваємо самостійно, але саму ідею зробила його команда. Я знаю, що там, наприклад, Федорів Едженсі були відкритими до таких соціальних ініціатив і раніше, але, скажімо чесно, ринок не був аж таким відкритим, і, мабуть, тільки повномасштабне вторгнення взагалі це змінило, і ми бачимо багато класних таких ініціатив. З приводу держави, мені здається, що це політичне питання, яке, мабуть, потрібно буде поставити нашому військово-політичному керівництву. Воно дуже розтягнене від того, чому ми не готувалися, до того, чому ми не будували якісь системні зміни в армії до 22-го року. Але мені здається, що, ще раз, воно риторичне і
ми не будемо успішні в тому, щоб знайти винних. Ось тому маємо те, що маємо. Перепрошую теж за такий політичний, якби силочка в минуле. Ось зараз насправді держава вже пробує це робити. Це дуже цікаво, що після правового навігатора фактично за тою самою схемою була створена такий портал, як Турбота. Його створило Міністерство оборони, власне, для поранених військовослужбовців. Mm-hmm. Ось же є перші спроби. По-друге, зараз ми, наприклад, досить активно працюємо з Міністерством оборони, з теперішньою командою. Вони дуже відкриті до різних ініціатив і створюють різні там вже ресурси. Наприклад, нещодавно вийшла там оновлена Турбота, де ми зібрали, наші юристи написали всі рапорти на які можливо теми, тому що, як ви знаєте, рапорт це не є якийсь там rocket science, але виявляється, на ринку коштує пару тисяч гривень. Реально є юристи, які беруть з військовослужбовців по пару тисяч гривень за рапорт. Тому те, що їх підвантажили на Турботу, те, що це висить на сайті Міноборони, це вже дуже круто. Ми будемо і далі посилювати такі якісь ініціативи. Наша задача, щоб військовослужбовець, в незалежності від того, він потрапив на наш сайт, чи потрапив на сайт Міноборони, чи іншої якоїсь структури, він цю інформацію знайшов. Тому ми намагаємося розвивати всіх. Від безоплатної правової допомоги до Міністерства оборони. Нещодавно мали комунікацію з МВСом, щоб нарешті цих джерел інформації було якомога більше, бо, на жаль, доступ до інформації залишається одним із пріоритетів і незакритою точкою болю нашої аудиторії. А, до речі, ви почали згадувати ваших партнерів, і ось дуже цікаво, насправді, навіть у контексті, наприклад, ви згадували нещодавно в одному зі своїх дописів, що принцип, він певний час просував те, що необхідно зберегти проміжну категорію придатності, коли йдеться про ВЛК, і що вдалося донести, власне, цей меседж. І в цьому контексті дуже цікаво про те, як сьогодні виглядає ваша робота з державними органами, скажімо, чи всіма стейкхолдерами в галузі, можливо, про ще якісь успіхи, як так само вдається комунікувати, або що ще потребує, що ви так намагаєтесь також протиснути, і які є складності на цьому шляху? Ну, мені здається, що найлегше з тими темами, на які є запит держави. Та? Тобто, загалом, з хорошого, звичайно, що в органах влади є дуже багато класних держслужбовців і класних представників органів влади, які хочуть щось зробити. Хтось з емпатійно-етичної причини, хтось з прагматичної причини, бо всім хочеться показати результати, та, що вони успішні і спроможні. І ясно, що для нас це вікно можливостей, тому що рук не так багато, теж на держслужбу черга не стоїть, і громадські організації, які можуть дати конкретні якісь рішення, конкретні продукти, які можуть бути використані, вони, в принципі, знаходять цей захід і можливості. Тобто, якщо наші інтереси співпадають і тематично це цікаво, то зараз досить багато є вже вікон можливостей. І, наприклад, знову ж таки, вернусь з Міністерством оборони, після того, як змінилася команда, ми, наприклад, маємо досить багато зеленого світла для того, щоб робити якісь речі, які нам цікаві. Але найскладніше, насправді, в наступних площинах. Я би розділила дві такі великі проблеми. Перша – це спроможність. Є стейкхолдери, які просто не спроможні взяти в роботу навіть рішення, які були напрацьовані. В силу різних причин є в нас в уряді міністерства зірочки, є аутсайдери, і якщо, на жаль, ти працюєш з аутсайдером, то в тебе, ну, ти просто... Ви просто говорите різними мовами і, ну, не знаю, тобі складно пояснювати якісь такі базові речі, там, що таке бізнес-аналіз, бізнес-процеси, або чому все-таки навіть міністерствам потрібні такі люди, як проєктні менеджери. Мені складно це пояснити, але люди просто як неспроможні підхопити. Ти вже ніби їм даєш рішення, ти вже готовий якось працювати, а воно все не йде, бо низька спроможність команд, низькі компетенції, скажу, з різних причин. Є міністерства, які там просто... супер-пупер, класні, розвинені, з ними все дуже легко, в них працюють потужні команди, ти тільки дав ідею, вже там якась міжвідомча робоча група, вже напрацювали рішення. Наприклад, от сьогодні було анонсовано бета-тестування УБД електронного, ну, цифрового в дії. Це реально дуже класна робота Міністерства ветеранів, Міністерства оборони, Міністерства цифрової трансформації. Ми багато з ними по цьому напрямку працювали, і круто, що їм вдалося
відбулося, воно там полетіло і все вийшло супер. А якщо можна уточнити, як виглядатиме цей процес, як військовослужбовці можуть цим скористатися? Коли дані про військовослужбовця будуть підвантажені в єдиний реєстр ветеранів війни, що йому видано статус, це робиться на рівні там військової частини, наприклад, в нього буде підвантажуватися УБД в дії, він на це там дає дозвіл, мені здається, тобто це не автоматично, все-таки є можливість не отримувати його, чи щоб воно не підсвічувалося, бо є певні якби концерни такі безпекові. От. Але як тільки відомості потрапляють в реєстр, тобі надано статус ветеран, ти можеш отримати таке в дії. Друга проблема – це насправді непопулярні ініціативи громадських організацій. І тут якби складність, коли ти не потрапляєш в це вікно зацікавленості, тому що це щось дуже складне або це надто чутливе. І я би сказала, що найважче працювати в нашій організації, звісно, з питаннями захисту прав військовослужбовців в армії, де йдеться про дисципліну, де йдеться про субординацію, де йдеться про свавілля командирів. Ну, оце є дуже чутливі складні питання. Чому? Тому що вони межують з питаннями війни, і виконанням завдань особовим складом, і тут вже якби адвокатувати складніше, навіть формулювати стандарти складніше. От. І це, звісно, потребує більше зусиль. А складніше на рівні, ви маєте на увазі, потрібні зміни внесені в те, як взагалі влаштоване законодавство сьогодні? Чи йдеться про окремі ситуації, які вже залежать від самих командирів? Мені здається, що і те, і те. Тобто, загалом у нас немає спроможної системи захистити права військовослужбовця в армії, на жаль. Тобто, це випадковість і людський фактор, і це те, що лякає, да, що впливу на такі ситуації немає, але вони теж залежать від системних рішень. Ну, і є якісь вже такі високорівневі питання, та взагалі якби наше трактування того ж самого кримінального закону з приводу військових злочинів. Я зараз говорю конкретно про військові злочини, я не плутаю їх з воєнними. Для наших слухачів дисклеймер, бо за це можна... Для наших слухачів буде ще ідеально навіть дисклеймер, якщо ви поясните їм, в чому відмінність. Воєнні злочини – це в нас злочини проти, які трактуються там міжнародним гуманітарним правом, це злочини проти правил ведення війни, не знаю, там якісь втрати цивільних. Ну, загалом, більшість того, що робить російська армія з нашим населенням і з нашими військовослужбовцями полоненими, це воєнні злочини. Військові злочини – це злочини проти дисципліни і порядку в армії. Наприклад, невиконання наказу, непокора, самовільне залишення бойових позицій або самовільне залишення військової частини. Це дуже тяжкі злочини, за які дійсно має бути відповідальність і, ну, якби... дотримання цієї відповідальності і реагування на такі злочини – це дійсно запорука дисципліни і виживання іншого особового складу. Тому якби в громадянського суспільства немає очікування, да, там заходити з якоюсь цивільною логікою і говорити, що всі невинуваті. Але з іншого боку, у нас дуже низький рівень дискусії з приводу правосуддя у цій категорії злочинів. Ви, мабуть, знаєте, що в грудні 22-го року були внесені зміни до Кримінального кодексу, у яких по певних статтях оцих військових злочинів забрали можливість застосовувати м'якше покарання, розглядати пом'якшувальні обставини. Фактично суддям закрили можливість, наприклад, використовувати будь-яку меншу санкцію, ніж там, не знаю, 5 років. От тільки 5 років. Без жодних умовних там і ще якихось там легших покарань, я так скажу, на хлопський розум. Чому це зробили? Бо, наприклад, військово-політичне керівництво вважало, що судді приймають якісь не такі рішення, тому так інструментально трошки через зміни до закону, до Кримінального кодексу позакручували гайки. І великої дискусії про це нема, бо це чутливо, та? Бо це стосується війни, ніхто не хоче втручатися в справи військових, а з іншого боку, ну, як на мене, це дуже сильне втручання в право на справедливий суд, і військовослужбовці теж заслуговують на них, і ми тут маємо шукати якихось більш складних рішень, це спеціалізація суддів, це напрацювання стандартів, і от там вже починається така дуже тяжка дискусія, бо ще раз, військові дивляться на це, я говорю там про військове керівництво, як на виконання задач, і їх потрібно виконувати, і ще раз, ніхто не підважує цю історію, але з іншого боку, для військовослужбовця мають бути зрозумілі правила гри,
зрозуміли якийсь алгоритм дій у випадку, якщо щось працює не так, і все-таки якісь гарантії від сваволі командирів, бо бойовий імунітет, загалом там дискреція повноважень командира, що теж є, в принципі, нормальним для військової вертикалі, але все ж вони створюють, ну, дійсно, досить багато проблем і потребують якогось втручання, медіації, вирішення і системних змін. Оце для мене найбільш важка тема. Але я вважаю, що якщо ми тут досягнемо якогось успіху, це буде революція, бо це не торкана роками історії. А як часто з цими запитами до вас самі військовослужбовці звертаються, і чи вдається вам з цим допомагати? Тому що, ну, справді, дуже складна тема, дуже важко в це якось вникнути глибше, щоб на місці допомогти. Оскільки ми не маємо, там, наприклад, гарячої лінії, щоб до нас зателефонувати, це відбувається не так часто, як, наприклад, в організації по типу юридична сотня, чи адвокати ЗСУ, які ведуть такі справи постійно. Але, на жаль, буває навіть таке, що там мій номер знаходять в інтернеті і телефонують, вже там доведені умовно довіччю і так далі. Тому цих справ є багато. У нас є декілька стратегічних справ, якими ми займаємося, тобто якісь вибрані такі кейси, які ми ведемо. Це дійсно дуже складні справи, тому що я не впевнена, що по кейсово можна, ну, тобто, якби по кейсова робота з ними, вона важлива для того, щоб розуміти, як буде рухатися правосуддя і пробувати в суді захищати якісь інтереси, але з іншого боку, усі ці справи показують набагато більш системні проблеми. Ну, наприклад, є якийсь відсоток, дуже важливий дисклеймер, я не виправдовую усіх, хто вчиняє це, але є якийсь відсоток військовослужбовців, які йдуть на такі злочини, як самовільне залишення військової частини, через дуже серйозні конфлікти з командуванням. Тобто, для мене в чому біль є? Є люди, які вмотивовані воювати, які присвятили армії дуже велику кількість там часу, але вони йдуть на якісь такі правопорушення, або їх навіть звинувачують іноді безпідставно в таких правопорушеннях, і ця людина втрачає будь-яку мотивацію бути причетною до Сил безпеки і оборони. І тому ми дуже сильно говоримо не тільки про стандарти правосуддя, якусь реакцію на ці злочини, але ще й про якісь елементи медіації, вирішення конфліктів і внутрішні механізми у військах, як оце все вирішувати, як втручатися. Я розумію, що в них складна ситуація. Ще раз, тобі потрібно вирішити, якби логіка така, тобі здається, що якщо ти зараз попустиш в цьому моменті, да, там станеш на сторону військовослужбовця, це буде для всіх інших маякувати, що вони можуть якось підважувати авторитет командира, і ніхто не хоче на це йти. Але з іншого боку, ще раз, ну, бувають такі ситуації, коли є дійсно некомпетентні, непрофесійні командири, і які, ну, псують життя особовому складу, я вже не говорю про те, як це там впливає на виконання бойових завдань, і на, якби, їхню поведінку управи немає, і це, ну, це жахливо. Ми би хотіли, щоб насправді Сили безпеки і оборони усвідомили, що захист прав військовослужбовців – це про престиж військової служби. Це частина нашої обороноздатності. Це не гарні слова про права людини тільки. Це і про те, хто буде залишатися, які будуть кадри, чи люди будуть хотіти присвячувати своє життя Збройним силам. Бо, швидше за все, попереду у нас не один рік війни з Росією, можливо, будуть якісь перерви, але ми будемо постійно потребувати сильних Збройних сил. І лідери, кадри, люди, які хочуть там бути, це важливо. І для них одна із очікувань – це справедливі правила гри, чесні, де вони можуть себе захистити, якщо їхні, ну, якісь інтереси були порушені неправомірно. А якщо ми будемо говорити навіть не тільки, власне, про захист своїх прав, а взагалі про процеси, з якими стикаються військові на всьому своєму шляху, знову ж таки, від початку служби і до навіть, коли вони стають потім ветеранами, про спрощення процесів, про діджиталізацію, ту ж, наприклад, тому що окремі перемоги вже є, наприклад, з військово-лікарськими комісіями, що тепер у військових шпиталях вони перейшли на електронну чергу, це вже якийсь крок до спрощення. В чому от які наступні такі критичні кроки, де теж потрібно механізми ці спростити, зробити комфортнішими, які сьогодні, з якими дуже складно, коли стикаються військовослужбовці?
Ну, мені здається, що, звичайно, найбільш цікаво, як будуть влаштовані ці процеси по діджиталізації, автоматизації на рівні військ. І це дуже класно, що це є там пріоритетом, в тому числі Міністерства оборони. Ми з нетерпінням очікуємо на різні проекти, тому що ну, нас цікавлять не тільки проекти, там, бо це не наша зона компетенції організації, які стосуються автоматизації, цифровізації, діджиталізації якихось бойових процесів, управління боєм, whatever. А нас більше, наприклад, цікавлять якісь такі речі, як там документообіг в військових частинах, да, обмін інформацією, зберігання інформації про військовослужбовців, тому що це такі відправні точечки для того, щоб запускати якісь сервіси. Це не ти без певного рівня збору даних, обробки їхнього зберігання, ти не можеш рухатися далі. І тому ми на це дуже чекаємо, і військо для нас це пріоритет. Цікаво, які будуть перемоги надалі. Наприклад, зараз ми співпрацюємо тісно з департаментом по цифрі у Міноборони, по невеличкій частинці, але все ж таки їхнього додатка «Армія плюс», який буде для військовослужбовців по частині рапортів. Mm-hmm. Рапорти – це взагалі супер базова історія, але вона така проблемна, що, наприклад, з ними пошук цифрового рішення виявляє, ну, там, виглядає як єдино прийнятне і рішення, яке дійсно зробить зміну якусь, та? Тому що проблема з рапортами в тому, що вони не доходять до стройових, вони десь губляться, командир може порвати тобі його перед обличчям, словом, good luck, якщо рапорт, який ти пишеш, він буде мати продовження якесь в житті. Мені здається, що досить високий відсоток рапортів, просто вони не доходять навіть до там, начальника військової частини, якщо це його питання стосується, бо вони просто ну, не реєструються, і з цим це велика біда. Ми провели, наприклад, на своїй стороні такий закритий аналіз шляху рапорта від рівня там відділення до рівня бригади, його типу journey map, як він подорожує, в залежності від того, де він був поданий, напередку, десь, де людина має доступ до пункту постійної дислокації. Цей аналіз, наприклад, використовується двома командами в Міноборони зараз для того, щоб знайти рішення. Тому я вважаю, що такі речі, які стосуються звернення військовослужбовців, повідомлення, рапортування, це супер топ. Звичайно, це питання охорони здоров'я і обміну даних, і діджиталізація по цій історії. Але якщо говорити про весь шлях військовослужбовця і ветерана, це, звичайно, доступні сервіси і послуги. По цьому теж ведеться робота. Ми на неї дуже чекаємо. Знаємо, що навіть опрацьовується поглиблення, отримання інших послуг вже на етапі ветеранського статусу, які стосуються пенсії, там, пільг, виплат. Це буде важлива зміна. От, тому цифра багато чого змінює, але є два моменти. Коротко скажу, все-таки цифра потребує контролю і моніторинга, тому що задана вам електронна черга – це супер, вона, звісно, зменеджерила дуже великі потоки, і це була частина роботи саме навантаженням на військово-лікарські комісії, коли якась військово-лікарська комісія стоїть пуста, а інша військово-лікарська комісія має там чергу в кілометр з цих поранених військовослужбовців. Але з іншого боку, ми ще поки не вирішили питання живих черг до лікарів там же. Ну, ти записався на якийсь день, а потім ти все одно стоїш. Треба буде поробити. І друга річ – це людський фактор. Мій брат був поранений минулого року під Бахмутом, і він вже якби мав бути клієнтом оцієї можливості звільнитися електронним чином, просто подавши свої документи до ТЦК, які потім передаються в військову частину, з військової частини вертаються. Тобто тобі, типу, не треба їхати в військову частину. Це те, над чим ми працювали разом з партнерами, з органів влади в міжвідомчій робочій групі. В грудні місяці був повністю запущений цей процес. Величезний відсоток, ну, тобто там вже 90 плюс військових частин прозвітували, що в них там все готово. І мій брат попав в ту військову частину, яка з якихось причин взагалі нічого не знала про цей електронний документовий обіг, це там новостворений батальйон, і нам довелося там ручками їх заводити в цю систему. Тому завжди є оці баги від людського фактора на місцях,
І тут, звичайно, можуть бути нюанси, але з ними теж можна працювати. До речі, дуже важко не запитати все одно про закон про мобілізацію, і говорячи про ті ж ВЛК, так, тому що певні зміни були, які були внесені в процедуру проведення ВЛК, і знову ж таки те, що ми дуже частково зачепили, визначення придатності військових. А що змінилося, якщо ви можете так коротко пояснити, і в який бік, позитиву чи негативу? Єдине, що я, наприклад, не буду коментувати питання військовозобов'язаних. Наша організація не займається військовозобов'язаними. У нас є вододіл конкретний. Так. Військовослужбовець, вперед-вперед, тоді ми працюємо. Правами військовозобов'язаних займається досить багато зацікавлених груп, особливо адвокатів, які заробили на цьому дуже багато грошей. Залишу це їм. З приводу того, що змінилося для військовослужбовців. Мені складно оцінювати певні зміни, я скажу про позитив. Перше, це, звісно, те, що добре дали можливість звільнитися людям з інвалідністю, бо в нас була така дивна історія, люди з інвалідністю не могли бути мобілізованими, мали відстрочку, але якщо ти людина з інвалідністю в армії, то підстави в тебе такої звільнитися нема. І уявимо, що тобі, у нас, наприклад, частина людей з інвалідністю, вони попадали під статус обмежена придатність, вони мали залишатися в армії, якщо ти там в цьому статусі, звільнитися ти не можеш. Тобто, якби ти не був мобілізований, в армію тебе не зайшов, але оскільки ти вже мобілізований, з армії ти не вийдеш. Тому те, що зробили оцю звільнення, можливість звільнення для людей з інвалідністю, це супер добре. Друга позитивна річ, яку я вважаю, це все-таки можливість для експолонених звільнятися за власним бажанням. Ну і ті звільняються за власним бажанням. Це круто. Що не буду коментувати формули демобілізації, скажу лише, що з тим формулюванням, в якому вона була в різних версіях цього законопроекту, не було віри, що це буде реалізовано. Я вважаю, що це просто таке було трошки як око замилювання. І була дуже провалена комунікація з військовослужбовцями, з родинами, і так не, це неправильно було. Загалом ми постійно говорили про те, що формула демобілізації має бути складніша для того, щоб вона була реалістичніша. Важливо те, що мені здається, що було два законопроекти, які частково відповідали на питання демобілізації, мобілізації, в тому числі питання охорони здоров'я, і, зокрема, скасування категорії обмежена придатність. З приводу обмеженої придатності. Це рішення було прийнято РНБО у минулому році влітку. Історія має різні трактування, версії, чому це рішення було прийнято. Загалом, навіть наша організація, вона виступала із публічними і непублічними позиціями про те, що проблему обмежено придатних потрібно вирішити. Тільки з нашого боку проблема обмежено придатних була кадрова. В чому вона полягала? Ти отримуєш висновок про обмежену придатність для наших слухачів, глядачів. Скажу, що це означає, що ти непридатний до служби в ДШВ, наприклад, в якихось силах спеціальних операцій, морській піхоті, але придатний до служби в частинах забезпечення, ТЦК, вищих навчальних закладах і тому подібне. Проблема з цією категорією полягала в тому, що їм не знаходилось посади. Уявимо, ти був поранений, отримав цей висновок, в тебе там порушена якась функціональність організму, тобі треба знайти нову посаду, яка відповідає твоєму стану здоров'я. Хто буде це шукати? Як це шукати? Переводи – дуже складна історія, дійсно дуже важко іноді перевестись. І ці люди... Тобто номінальна категорія існувала, а як це мало функціонувати, не було визначено? Воно було ніби визначено, але не до кінця. Тобто була, для нас це була кадрова проблема, що військові частини не знали, що з ними робити, самі військовослужбовці не знали, що з цим зробити. На мою думку, це мало вирішуватись менеджментом зверху на розподілення на умовно вакантні посади. Злі язики кажуть, що ідея про скасування обмеженої придатності мала призвести до того, що збільшиться кількість придатних. Тому що першочергова версія була така, ми забираємо обмежено придатних, і що ми робимо з цими людьми? Ми їх автоматично ділимо на придатних і непридатних. Як ви розумієте, в умовах воєнного стану, я не думаю, що у нас би було рішення зробити більше непридатних. Тому для нас, для нашої організації, це означало, що чимало кількість людей, які мають певні порушення організму, певні проблеми зі здоров'ям, вони би попали в придатних. Ми не підтримували цю зміну, тому що в межах 402-го наказу, який врегульовує питання військово-лікарської експертизи, складно витиснути щось взагалі. Це погана методологія, вона
вона не враховує взагалі там до кінця супутність станів, коморбідність станів, твій функціональний стан. Просто так викреслити якусь категорію і досягнути успіху не вийде. Тому ми просили все-таки, щоб була, залишилась якась проміжна історія, да, переглянути діагнози, які підпадають під обмежену придатність, бо там дійсно могли бути ті діагнози, які під питанням, але проміжна категорія мала би залишитись. І я дуже вдячна, ще раз дуже вдячна, що було прийнято рішення на рівні Міністерства оборони, щоб залишити цю проміжну категорію, і ще раз, люди з певними стійкими порушеннями організму мають можливість далі служити. Але чи вирішилося кадрове питання? Мабуть, ні, тому з цим доведеться працювати. Я ні позитивно, ні негативно не оцінюю. Я рада, що в цій ситуації, де в нас був ризик поділити всіх на придатних і непридатних, ми пішли на це. От, це добре, з хорошого, бо це зміни до не так до закону, як до цієї історії про 402-й наказ. У нас всі люди, які мають ампутації, можуть звільнитися зі служби, тобто вони визнаються непридатними. Раніше, якщо, наприклад, тебе ампутація нижче коліна, ноги, ти міг бути обмежено придатним. І інші такі серйозні порушення, наприклад, тяжка акубаротравма, не дуже коректний термін, але так вживається вже в нашому законодавстві, теж непридатні. Друге, забрали індивідуальну оцінку лікарем. Що це означає? У нас був такий список діагнозів, по яких було написано, обмежено придатний чи непридатний, але не індивідуальне визначення лікаря. І в залежності від того, який настрій сьогодні в твого лікаря, дуже корупційна історія, дуже суб'єктивна. Да? Це позабирали, круто, що якби є вже, певно, якісь там чіткі правила. Вже немає пункту про індивідуальний висновок лікаря? Нема. Чи від цих змін 402 наказ став справедливим, об'єктивним, і таким, як ми би хотіли його, ні, але це не було задачею. Задача це вже лягає на більш велику реформу, на реформу військово-лікарської експертизи. Це наше майбутнє. Ми хочемо, як організація, бути до цього причетними, зараз працюємо над аналізом по цьому питанню, але це, дивіться в наступних серіях, бо це дуже тяжке питання, воно не тільки медичного характеру, воно ще й кадрового, тому що ми, наприклад, вважаємо, що в майбутньому придатність до війська – це не має бути придатність там до якогось роду виду військ. Ну, наприклад, формально по 402 наказу у нас виходить так, що люди, які служать в сухопутних військах, вони мають менші вимоги по здоров'ю, ніж, наприклад, люди, які служать у морпіхоті, ДШВ і тому подібне. В сучасних реаліях повномасштабного вторгнення, чи дійсно вони воюють дуже по-різному, і чи дійсно в них навантаження аж настільки різні? Мабуть, ні. Друге, нам швидше за все треба зрозуміти, придатний до якої функції посади в армії, що це для нас означає. Це таке трошки деталізація, да? От що означає, от ти якщо, не знаю, працюєш з Байрактаром, запускаєш його з якогось населеного пункту, тобі потрібно проходити дійсно льотну комісію, в нас ще є така штука, як льотна комісія, чи не треба? Треба буде вирішити, треба буде зробити вибір, це мають зробити війська, і тому мені здається, що це не станеться в короткотривалій перспективі, це така наша реформа на майбутнє. А коли ми говоримо про зміни позитивні взагалі, які так сталися в контексті, нехай часу повномасштабного вторгнення, або трохи раніше, що ви б теж відзначили як такі позитивні зміни? Позитивні зміни. А позитивні зміни. Зміни. Ну, якщо їх немає, це також відповідь. Ну, я вважаю, що навіть там те, що сталося за останні півтора року, знову ж таки, з цим сервісом ПВЛК, зі шляхом пораненого, це великі перемоги. Да? Там зміни в законодавство, знову ж таки, полегшення цієї бюрократії, це важливо. Мені здається, що все-таки оці ініціативи теж по медичних питаннях, які стосуються нарешті якоїсь реакції з приводу забезпечення, з приводу евакуації, навчання, те, що відбувається буквально останніх пару місяців, але тим не менше. Мені здається, що дуже важливою перемогою це не зміна,
але все ж таки, що ми в цих умовах залишилися, і ми воюємо, і ми стійкі, і ми ще щось там намагаємось покращувати, це дуже добре. І я, ну, щиро вдячна всім тим людям, які попри всі обставини, вони нас тримають, і вони намагаються кожен на своєму місці зробити краще. Війна, на жаль, як, ну, це дуже боляче говорити, бо це люди, які, можливо, уявляли своє життя зовсім по-іншому, але вона народила дуже надихаючих лідерів нових. Мені здається, я сподіваюся на це, бо це будуть мої друзі. Все-таки повномасштабне вторгнення народить якусь когорту нових офіцерів, які мають бойовий досвід, які будуть приносити якісь зміни. Я сподіваюся, що воно нас дійсно змінить, можливо, якісь довготривалішій перспективі. Але, ну, на жаль, багато речей залишилися негативними, тому що такі обставини, або тому що хтось шкодить, різні причини. Чи займається принцип, власне, державною політикою щодо ветеранів? Якщо так, то чим саме? Для нас ветеранська політика – це основа всього. У ветеранських справах проблема у тому, що якраз її відсутність політики, про яку ми згадали, так, політики державної, призводить до того, що ми всі щось робимо, причиняємо добро по-різному, але робимо це не скоординовано, держава не розуміє, не може оцінити, який ресурс їй потрібен, на що, в якій перспективі, яка стратегія, що просити міжнародних партнерів, що просити там, ну, там, з нашого бюджету, ну, що ми будемо робити. Від базових питань. Хто є ветеран? Чи той, наприклад, ті люди, які в нас є зараз записані в законі про статус ветеранів війни, це ті, кого ми хочемо називати ветеранами? Хто інші бенефіціари цієї політики? Якщо ми кажемо, що, наприклад, та модель підтримки, яка в нас є зараз, вона така застаріла, радянська, пострадянська, яка паразитує та, на цих виплатах, якихось непотрібних пільгах і тому подібне, то що ж ми пропонуємо замість цього? Ну, це дуже конкретні питання. Якщо ми розуміємо, що, наприклад, ми не зможемо дати кожному ветерану по квартирі у власність, та, бо, наприклад, не маємо ми житлового фонду, це пуста обіцянка, вона не виконувана для такої кількості людей, які зможуть претендувати на цю гарантію. Так що ми пропонуємо замість цього? Це питання вибору, і наша країна має це рішення прийняти. В чому ще складність української державної ветеранської політики? Це контекст, в якому ми перебуваємо. Ми не можемо покластися на жоден із досвідів наших міжнародних партнерів у роботі з ветеранами і на їхні ветеранські політики, тому що, ну, по-перше, та, мабуть, ніхто з них, ну, якщо говорити про таких партнерів, на яких ми б хотіли рівнятися, ніхто з них і не воює на власній території. Люди, які в них є ветеранами, це люди, які назавжди залишили військову кар'єру, тобто це люди, у яких от все, закінчилась військова кар'єра і почалось цивільне життя навсігда. Угу. А у нас люди стають військовозобов'язаними, і вони, якщо потрібно ще раз відбити напад рашки, стоять в перших чергах, да, як там резервісти, чи як просто військовозобов'язані, повертаються воювати. І швидше за все це буде наша реалія і на майбутнє. Тому, якби, ветеранська політика – це складно. З іншого боку, без неї нікуди. Ми разом з нашими партнерами з юридичної сотні, ветеранхабу, простору можливостей і жіночого ветеранського руху в минулому році створили концепцію державної ветеранської політики. Ми зрозуміли, що ми маємо зробити це домашнє завдання, тому що, на жаль, тоді Міністерство ветеранів було неспроможне це зробити. Ті документи, які вони продукували, були неякісними, ну, просто нерелевантними, неактуальними до тих викликів, які ми будемо мати. Ця концепція є в відкритому доступі, і ми адвокатуємо зараз за те, щоб вона була якимось чином взята за основу подальших рішень. Без цієї політики, без такого системного погляду на зміну законодавства, це не один закон, який потрібно буде написати, без бачення цільової підтримки нової для ветеранів, ми не будемо готові до повернення мінімум 1,5 мільйона людей, якщо з їхніми родинами це там декілька мільйонів осіб, якщо з родинами загиблих там майже 5 мільйонів людей, ми просто ми не вивеземо це, і мені страшно уявити, з якими емоціями
будуть з цим жити люди, які і так інвестували дуже багато свого часу, ну, навіть от в цей час повномасштабного вторгнення. А коли ми говоримо про практику сьогодні ветерани, з якими проблемами, ось топ проблем, з якими стикаються? Ну, мабуть, топ проблем їхній залежить від того, з яких причин вони звільнилися зі служби, бо та спільнота ветеранів, з якими ми зараз працюємо, це дуже невеличке порівняно з тими, кого ми очікуємо коло людей. Це люди, які звільняються за станом здоров'я, це люди, зазвичай, які мають інвалідність через поранення чи захворювання. Вони потребують в першу чергу комплексної медичної допомоги, реабілітації, відновлення свого стану здоров'я. Це люди, які звільняються за віком, ну і, можливо, за сімейними обставинами. Здебільшого, ми бачимо, що певний час усі вони потребують відпочинку і можливості відновитися. Дуже складно швидко повернутися навіть на ринок праці, попри те, що, ну, якби загалом у нас не буде проблеми з наявністю місць для працевлаштування. У нас буде проблема із компетенціями, які потрібні у цих місцях роботи. Якщо ти, наприклад, раніше працював фізичною працею, а після того ти пережив поранення і в тебе, ну, є якісь функціональні порушення організму, інвалідність, то, мабуть, тобі треба буде набувати нових якихось компетенцій, навичок для того, щоб повернутися, а сім'ю годувати треба, ну, якби, потрібно якось повертатися в це життя, і це є складність. Реабілітація, я би сказала, така болюча історія, багато всього зроблено, дуже багато всього робить і Міністерство охорони здоров'я, і дуже добре, що ми живемо в реаліях, що в нас вже є і новий закон про реабілітацію, ну, новий, старий, але є, і що навіть з таким навантаженням ми намагаємося справлятися, але, на жаль, до сих пір ми бачимо, що наша аудиторія має проблеми із отриманням такої якісної реабілітаційної допомоги, ну і це залишається для них великим викликом. Доступ до інформації теж, що робити, куди йти, як це все організовувати, людський фактор. Ну, наприклад, мій брат, в нього висока ампутація стегна. Нещодавно ми з ним бачились, і я запитувала його, як йому досвід з ТЦК. Бо ТЦК – це твоє місце призначення, дуже тривалий час, ти багато туди ходиш, особливо в ту частину, яка займається соціальною підтримкою. І, ну, от в нього така ситуація. Він прийшов до юристки. Юристка йому щось там сказала, каже, вам для того, щоб те-то оформити, треба оце-оце. Він приніс оце-оце, вона на наступний раз сказала, а я вам не давала оцей листочок, в якому написаний повний перелік документів? Ось він. Він знову пішов, а йому треба кожного разу підніматися на другий поверх в цьому ТЦК. Очевидно, без ліфта. От. Потім він третій раз до неї прийшов. І я, мені складно сказати, це її якесь, не знаю, відверто погане ставлення до ветеранів, чи байдужість, чи вона втомлена, якби, whatever. Але мій брат з ампутованою кінцівкою по три рази ходить до неї на той поверх, чекає, поки вона вийде там з якоїсь типу відпустки, ніби в неї не має бути відпустки, але все ж для того, щоб зрозуміти, а яку ж бумажку йому треба принести. Він став діловодом. От він до сих пір у нас діловод, тому що, на жаль, дуже багато всього досі є в папері. Цифровізацію цієї частини шляху пораненого ще не відбулося. Тому, мабуть, оця зрозумілість, менше бюрократії, відпочинок, доступ до реабілітації і повернення на ринок праці – це зараз є в топі для тих людей, яких ми бачимо як, ну, основу нашої аудиторії. Я вам дуже дякую за цю розмову, за ваші роз'яснення. Я нагадаю, що це подкаст «Поговоримо». І сьогодні у нас у гостях була Любов Галан, правозахисниця і голова громадської організації «Принцип». Залишайтеся з нами до нових випусків.